Для обговорення ключових питань щодо підготовки та проведення 22-го міжнародного гуцульського фестивалю до Надвірної приїхали начальник управління культури, національностей та релігій обласної державної адміністрації Володимир Федорак, голова Всеукраїнського товариства Гуцульщина Дмитро Стефлюк та завідувач відділення філія Гуцульщина Національного науково-дослідного інституту українознавства та всесвітньої історії Петро Шкрібляк. Дмитро Стефлюк відразу наголосив, що приймаючи рішення про проведення фестивалю в такий нелегкий для держави час, з'їзд гуцулів мав на меті поставити в основі концепції проведення фестивалю перш за все прагнення до консолідації українців, об'єднання навколо ідеї збереження народних традицій та культурного надбання минулих поколінь. Члени оргкомітету одностайно підтримали думку голови районної ради Василя Поповича, що фестиваль повинен мати не тільки етнографічний та культурно-мистецький напрям, але й нести актуальне національне виховне та військово-патріотичне забарвлення. З урахуванням нелегкої суспільно-політичної ситуації в державі ми повинні показати приклад єдності і високим рівнем проведення фестивалю утверджувати Україну як сильну і високу культурну державу, зазначив і голова районної державної адміністрації Олександр Кеніз. І тому всі представники громади Надвірнянщини повинні продемонструвати особистий приклад об'єднання зусиль на проведення фестивалю як відображення гідності і сили громади. Тут сидять однодумці, люди, які мають не тільки навики, але і підкладуть плече для того, щоб місто достойно в межах Надвірнянського району прийняло гуцулів не тільки України, всього світу. Скажу, більш ніж переконаний, що Надвірна вже останніх 5 років інтенсивно готується до проведення міжнародного гуцульського фестивалю. Як і в 1999 році, за допомогою голів, які показали консолідацію, об'єднавши всі зусилля громади міста району, і гідно і достойно зустріла гуцулів всього світу. Наголошую, гуцулів всього світу. Розуміючи, які події відбуваються сьогодні в державі, зроблено правильно акценти, пріоритети для того, щоб більше патріотично виховний процес, який буде притаманний саме для проведення міжнародного гуцульського фестивалю. Гуцули, які стояли, і Надвірнянщина є також гуцульським краєм, могли відчути саме дух гуцула. Володимир Федорак запевнив, що керівництво обласної державної адміністрації підтримує ідею проведення фестивалю і надаватиме фінансову та методичну підтримку організаторам. До цього доєднається і Міністерство культури України. Є в нас закладені кошти по лінії фестивальних заходів, тобто Управління культурної ставності релігії долучається до співфінансування як партнер фестивалю. Є певні кошти закладені на часткове фінансування. Олександр знає ринок будинку культури, ми про це говорили, вже є підписане розпорядження голови обласної адміністрації, і впродовж липня цього року кошти будуть виділені. Я вам сподіваюся, що казначейство не буде затримувати документи. Відповідно, Міністерство культури України ще рік назад отримало наш проєкт по фестивалю, який готувало відділ культури і туризму Надвірнянської адміністрації. Готували якісно, вчасно, я його захищав на рівні Міністерства культури влітку минулого року, і є в плані Міністерства культури на цей рік. По співфінансуванню наразі була розмова заступника голови адміністрації Ігоря Михайловича Пасічника з одним із заступників міністра культури. Є підтримка, є розуміння. Щодо основної програми, то в рамках фестивалю планується проведення науково-практичної конференції, культурно-мистецької частини, в яку входитиме 8 основних жанрів, виставок виробів майстрів декоративно-прикладного мистецтва та народних умільців. Завідувач відділення філія Гуцульщина Національного науково-дослідного інституту українознавства та всесвітньої історії Петро Шкрібляк дав практичні поради щодо проведення науково-практичної конференції, серед основних тем якої є національно-патріотичне, природоекологічне, екологічне виховання та розвиток місцевого самоврядування. Так як 11-12 вересня 2015 року в рамках фестивалю відзначатимуться і День міста, і професійні свята працівників нафтової і нафтопереробної галузі та День лісоруба, до проведення фестивалю активно долучаються і керівники окремих підприємств і установ району. Зокрема, начальник НГВУ «Надвірна Нафтогаз» Володимир Чуприна подав оригінальні думки щодо участі підприємства у фестивалі. Свою лепту готові внести і керівники
керівники лісової галузі. Кожний такий фестиваль – це сторінка гуцульського розвою, розкриття великого народного таланту, утвердження Гуцульщини у своїй рідній українській державі і в світі. Отож, надвірнянці, а разом і всі гуцули, незважаючи на дефіцит часу і коштів, активно готуються до проведення великого 22-го міжнародного гуцульського фестивалю 12-13 вересня вже цього року. А в програмі дійства, враховуючи ситуацію в країні, організатори передбачатимуть заходи не розважального, а просвітницького характеру, науково-практичні конференції і круглі столи. В основі концепції проведення фестивалю закладено перш за все прагнення до згуртування українців і виховання патріотизму у молоді.